Оси магістраль трубопроводу холодного водопостачання протяжністю 7 кілометрів, яка пролягає уздовж Сумської траси. Наразі тут тривають аварійні роботи. Працівники комунального підприємства «Харківводоканал» замінюють 100 метрів пошкоджених труб на нові. Діаметр труб 600 мм. Перекладають цю ділянку методом санації, бо проходить вона біля мосту, пояснює спеціаліст підприємства. Під містом копати не можна, за те, щоб він не порозрушився, не упав. Тож і ускладнюються роботи такими нюансами. Цей трубопровід, до речі, експлуатується вже більше 50 років, і пориви тут стаються часто. Не витримала труба і цього разу. Тож прийняли рішення, поки є можливість, замінити значну частину магістралі. Дана ділянка знаходиться в зоні пливунів, там, де ґрунтові води високо знаходяться. Із-за цього на цій ділянці дуже тяжко проводити роботи. Тому що ґрунтові води заважають проведенню робіт. Ми будемо старатися поміняти десь за 2 доби цей водопровод, тому що в даний момент багато людей знаходяться без водопостачання. А живиться магістраль частину Холодногірського району. Район Мобіль, селище Пісочин, Подворки та Солоницівку. Працівники водоканалу говорять, що нові труби на цій ділянці прослужать довго. Покласти ж їх встигнуть протягом 2 днів. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Стас Ришко, Андрій Паколов, Харків новини.